Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, 8 травня 2023 рік. Вчорашній мій прогноз був невдалим, хоча європейська сесія показувала невеличке зростання, а от американська сесія вчора практично 3% знизила курсу біткоін. На сьогодні ставлю продовження зниження. Пояснюю, як завжди, на більш великих таймфреймах. І сьогодні хочу почати з індексу S&P, тому що він все більше і більше корелює з криптобізнесом. Тому ми і слідкуємо за зміною цього курсу. Якщо буде циклічність така, як була минулого, позаминулого разу, то ми побачимо зараз полуволну зниження, тиждень-два. На це вказує ще індикатор моментум. Бачите, нижня полуволна червона, далі була така сама приблизна нижня полуволна. Вона зараз тільки починається, тому приблизно так я бачу іще одну червону полуволну по цьому індикатору моментум. Я тут бачу в висхідному тренді пару тижнів зниження. Переходимо на тижневий таймфрейм по біткоїну. Тут також можна знайти таку залежність курсу від таких фаз. Подивіться, тут приблизно фаза накопичення, тут приблизно, я маю на увазі по тривалості, тут приблизно і тут приблизно однакові фази накопичення. Тому тут я бачу пару тижнів ще може курс знизитись, курс біткоїну. Після чого, як я вже неодноразово казав, його тут нічого не буде тримати і він, на мою думку, доволі стрімко піде до відміток 40. Але 1-2 тижні я бачу завершення консолідації, яке може вийти трошки нижче, як от цього разу виходило. Перед зростанням таке буває. Ну і вже на денному графіку ми тут спостерігаємо вихід з нижньої зони, захід в верхню. Весь цей час курс між ними бігає. То зайде, то вийде. І зараз я бачу зниження курсу, може до цих відміток невелике, а я бачу там 27. Нижня лінія цієї зони доволі потужна, покупці її тримають. І тому я гадаю, що нижче курс не піде, але для накопичення може бути оце зниження. Ну і подивіться, на яких маленьких об'ємах торгується зараз біткоін. Не цікаво. Бачите, які об'єми була зацікавленість інвесторів, трейдерів, коли курс з 20 перейшов на 30. Тому зараз більш флетова ситуація, і я бачу пару тижнів вона буде. Знову ж таки повернемось до S&P, коли тут завершиться оця полуволна зниження і можна буде очікувати на розворот в рамках цієї тенденції. Ну а сьогодні всі осцилятори налаштовані на продаж, тобто і ковзані, і осцилятори, і, звісно ж, сумарний індикатор показує, що у відсотковому відношенні 12 людей зараз продають біткоін, 9 дивляться збоку і 5 тільки купують. Тому я гадаю, що буде продовження зниження. Домінація застрягла у флеті, тобто біткоін вже тиждень практично не змінюється. Домінація USDT зростає, бо не тільки з біткоїну гроші зливаються в USDT, а й ще й з альткоїнів, на мою думку. Що діється між біткоїном і альткоїнами, нічого не міняється. Біткоін сезон продовжується. Альткоїни досі не цікаві інвесторам. А ми завтра перевіримо моє припущення. Якщо відео сподобалось, лайкніть, підпишіться, поділіться. І на завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. 35 Росія шахедів сьогодні ночі запустила на нашу країну. Наші ППО всі 35 знищили. Респект нашим військовим. Дякуємо за те, що ви це робите. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі.